Сьогодні ми з вами заходимо на територію, де зазвичай панує страх і повне нерозуміння того, що відбувається. Чому це відбувається, я зараз вам розповім у цьому відео. Я щиро рада, що ви дивитесь це відео саме зараз, тому що, скоріш за все, в вашому житті почався хаос після того, як ви почали маніфестувати. Це означає, що ви на порозі свого найбільшого квантового стрибка. І поки ви ще тут, будь ласка, підпишіться на канал, дивіться мої відео, які були попередні, і розкажіть, що у вас вийшло, а що не вийшло. Давайте будемо чесними. Ви почали працювати над собою і подивилися ці відео, можливо, а може подивилися на інших каналах. І ви почали змінювати свою я-концепцію, почали щось робити. Щоранку входите в стан вдячності, перепрошуваєте свою підсвідомість і очікуєте, що зараз вам прямо на голову вся реальність скине стосунки, мішок грошей і купу здоров'я. Але натомість ви внезапно побачили, що у вас все навпаки. Прям удар під дих. Вас раптово звільняють з роботи, де ви працювали роками. Від вас іде партнер, з яким ви планували майбутнє, і, можливо, ви вважали, що це найкращий партнер в всьому вашому житті. У вас, можливо, ламається щось потроху, або техніка, або машина, або ви раптово захворіли. І в цей момент в вашій голові вибухає справжня атомна бомба непорозуміння і сумнівів. Ви дивитеся на небо і питаєте: Боже, Всесвіт, як ви називаєте, ти серйозно? Я ж роблю все правильно, я ж медитую, я ж змінив мислення. Чому? Чому стає тільки гірше? І ви відчуваєте себе начебто обманутим. Ви починаєте думати, що вся трансформація реальності, вся є концепція – це просто красиві казки для наївних людей. А реальність насправді жорстока і карає вас за спробу вирватися з клітки. Зупиніться, будь ласка, на цьому моменті. Зробіть отак от глибокий вдих. І прямо зараз я хочу, щоб ви мене почули. Те, що з вами відбувається, це не помилка. Це не кара небесна. І це не знак того, що методи не працюють. Навпаки, це якраз найпотужніший доказ того, що ваша реальність уже настільки близько, що вона фактично почала фізично витісняти ваше старе життя. Це називається хімізація або остання перевірка Всесвіту. Щоб ви зрозуміли, як це працює технічно, давайте візьмемо просто метафору, яку, мабуть, кожен зрозуміє. Уявіть, що ви вирішили побудувати розкішний сучасний котедж на місці свого старого будинку. Причому цей будинок напівзруйнований, тому що, в принципі, ніхто не йде в маніфестацію, коли в нього все прекрасно, правда ж? Ви вже намалювали план цієї нової будівлі, і ви вже бачите ці панорамні вікна, світлі, можливо, темні стіни, мармур на підлозі. І ви вже відчуваєте запах дорогої кави на кухні або у своїй новій вітальні. Ви замовили цю реальність у свого Всесвіту. Але що ж відбувається першим ділом на будівництві? Туди приїжджає важка техніка, бульдозери. Ви ж не будете ставити нові меблі в стару хату, правда? Вони починають її руйнувати. Вони здирають шпалери або взагалі зносять стіни. Вони піднімають такий пил, що дихати просто неможливо. Все ваше звичне життя, яке ви знали до того, перетворюється на справжню руїну. Якби перехожий заглянув через паркан в цей момент, він би сказав: «Господи, бідна людина, в неї був хоч якийсь дах над головою, зараз взагалі нічого немає, купа цегли і гола земля. Це ж просто катастрофа». Але ви, як власник, ви стоїте на цих руїнах і посміхаєтесь. А чому так стається? Тому що ви ж знаєте план. Ви знаєте, що цей хаос – необхідний етап розчищення території. Ви розумієте, що не можна побудувати новий класний будинок на гнилому фундаменті, і вам потрібно залити новий фундамент. Так само діє, в принципі, і весь Всесвіт, і ваша підсвідомість. Коли ви заявляєте
Всесвіту я успішна людина з високим доходом, то весь Всесвіт дивиться на вашу роботу, де ви працюєте за копійки. І він каже, ця робота не відповідає твоїй новій ідентичності. Ви маєте піти з цієї роботи, але ви через свої внутрішні установки, можливо, ще не можете піти самі, і вас звільняють. І ви сприймаєте це як трагедію, але це не трагедія, це звільнення ваших рук для того, щоб ви могли взяти те, що ви просили. Хаос – це просто такий демонтаж вашого вчорашнього дня, ваших установок, які ви роками пихали собі в голову. Чому це називають ще перевіркою? Тому що наша підсвідомість неймовірно інертна структура. Вона роками жила в старих програмах і вважала їх безпечними. Стара я-концепція бідної, але гордої, або самотньої, але сильної дівчини – це була ваша зона комфорту. Для підсвідомості старе дорівнює безпечне, навіть якщо воно приносить вам білі страждання. Коли ви починаєте реально вібрувати на новій іншій частоті, на вищій частоті зачасту, ваше старе его впадає в паніку і думає, що це кінець світу. Воно відчуває, що зараз його час закінчується і робить останній відчайдушний кидок, щоб затягнути вас назад у ваше звичне болотце. Воно підкидає вам ситуації, які мають натиснути на ваші найболючіші кнопочки. І у кожного вони свої. У когось робота, у когось відносини. Це не має зараз ніякого значення. Ви самі знаєте свої болючі сторони. Всесвіт ніби завмирає і дивиться на вас в бінокль. Хай буде в бінокль. Ну що, насправді ти хочеш? Ти насправді творець? Чи ти все ще та маленька жертва обставин, якою була? Чи твоя віра в невидиме сильніша за страх перед порожнім гаманцем або самотністю? Якщо ви в цей момент почнете плакати, скаржитися подругам, жаліти себе, кричати «За що мені це?», ви миттєво повертаєтеся в болото, у стару я-концепцію, ви знову стаєте жертвою. Ви кажете Всесвіту, я не готовий до великого життя, поверни мене, будь ласка, в стару клітку, там тісно, але хоч якось зрозуміло. Але якщо ви, незважаючи на зовнішній шторм, продовжуєте тримати стан, я бачу, що все руйнується, і я вдячна за це. Я знаю, що через це звільниться місце для моєї мрії. Я спокійна і я в безпеці. Ви проходите через цю стіну. Ви стаєте непереможним і доводите своїй підсвідомості, що ваша нова ідентичність – це не гра, а ваша нова реальна суть. Але розумію, що багатьом все одно не зрозуміло, як же практично поводитися, коли ти в самому центрі цього циклону, і все навколо тебе просто руйнується. Давайте розкладемо по поличкам, я прям вам дам перше, друге, третє. Перше – розслабтесь, будь ласка, перестаньте чинити опір. Якщо щось йде з вашого життя, не намагайтеся його втримати. Не благайте шефа не звільняти вас, не намагайтеся склеїти стосунки, які вже давно вмерли. Вони вже давно тріщать по швах. Можливо, ви просто це не визнавали раніше. А якщо ваза розбилася, не ріжте руки або сколки, намагаючи їх склеїти і зібрати. Просто відпустіть, викиньте цю вазу. Скажіть собі, це звільняється простір для кращого. Чим менше опору, тим швидше пройде цей шторм. Друге. Слідкуйте за своєю мовою. Прямо зараз, в момент хаосу, ви повинні чітко слідкувати, щоб бути в мові переможця. Жодних «як я буду жити далі», жодних «чому це зі мною сталося». Ваші думки і фрази мають бути приблизно такими. Цікаво, які неймовірні подарунки готує мені Всесвіт. Раз він так радикально розчищає мій шлях. До речі, не у всіх буде настільки радикально. Будьте дослідником, не страждайте, будь ласка. Третє. Підтримуйте віру тіла. Ми вже про це говорили в 5-му відео. Навіть якщо навколо все руйнується, ваше тіло має випромінювати спокій і достаток. Зайдіть у ванну, подивіться на себе в дзеркало і скажіть: «Я знаю, хто я є. Я знаю, куди я йду». Це лише тимчасові перешкоди перед великим злетом.
Четверте, сприймайте хаос як комплімент Всесвіту, тому що перевірки такого масштабу не приходять до пересічних людей. Якщо вас почало ковбасити, значить, ваша внутрішня енергія стала настільки потужною, що стара реальність просто розсипається під її тиском. Ви стали занадто великим для своїх старих штанів, і воно просто все лопається на вас. Це привід відсвяткувати, а не сумувати. Друзі, я хочу, щоб ви мене зараз почули уважно. Хаос – це ознака не поразки, а перемоги. Хаос – це не ознака вашої поразки. Якщо ви зараз проходите такий період, я вами пишаюся, тому що ви майже на фінішній прямій. Не здавайтеся, не повертайте кермо, не треба повертати назад. Тримайте штурвал міцно, може бути боляче, а може бути і доволі легко. Ваша нова реальність вже не просто в дорозі. Вона вже стукається у ваші двері. Просто ви занадто зайняті прибиранням уламків старого світу. Напишіть в коментарях фразу «Я вдячний за зміни і готовий до нового». І нехай цей коментар стане вашим офіційним маніфестом перед Всесвітом. Подивіться на інших учасників в коментарях. Я думаю, що багато хто проходить те саме. Ви не одні в цьому процесі. Ми будуємо новий світ разом. Я дуже рада допомагати вам. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. І лайк, якщо це відео додало вам трошечки віри. В наступному випуску ми поговоримо про те, як розпізнати перші паростки вашої нової реальності серед руїн старого світу. Обіймаю кожного з вас. Ви творці, і ваша перемога вже зафіксована в квантовому полі. До зустрічі. Пока-пока.